Це приміщення Державної екологічної інспекції Закарпаття. Вчора тут сталася пожежа, однак її межі відразу вдалося ліквідувати. Тому загиблих чи травмованих, на щастя, немає. Вона була незначною на площі 2 квадратних метрів, тож була дуже швидко локалізована. О 8 годині 50 хвилин та о 9 годині було повністю ліквідовано. Завдяки професійним та загадженим діям фахівців ДСНС вдалося рятувати відповідне приміщення установи від подальшого розповсюдження вогню та і від подальшого знищення. Загальна сума збитків встановлюється відповідно правоохоронними органами. На камеру працівники установи коментарів не дають, однак в телефонному режимі ми дізналися, що внаслідок пожежі суттєвих збитків немає. Не вигоряло нічого, це задимлення в кутку, задимлення, трохи стіна, трохи це. Відповідно, це і державна установа, ми мусимо викликати служби відповідні, бо це і державна установа. Але це не та подія, яка потребує якоїсь такої уваги. Ми працювали вже вчора. Об 11 годині всі вже приступили до виконання своїх посадових обов'язків. Лише повністю згоріли документи, такого немає. Там є, що воно до краєчки затліло, ще частково пошкоджено, але щоб воно повністю знищилося, такого немає. Як відомо, осередком загорання став один із кабінетів установи, а причиною займання, за однією з версій, коротке замикання електропродовжувача.